Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишина. На ґрунті протестів напередодні розгляду закону про ринок землі по всій країні проходять акції аграріїв. Чому люди проти? Смертельне полювання на Житомирщині вбили адвоката, підозрюваного у справі про розстріл Дениса Вороненкова. Чи була загибель випадковою? Не буде вічною. Чому у Вашингтоні та Києві заговорили про можливе припинення військової допомоги Україні? Турецький привіт. Анкара починає масову депортацію іноземних бойовиків ІДІЛ. Чи готові у ЄС і США до повернення радикалізованих громадян? Земля і гроші. Цього пленарного тижня під куполом, вочевидь, буде неспокійно. Нардепи ухвалюватимуть держбюджет на наступний рік і візьмуться за ринок землі. Навіть у першому читанні земельні законопроекти відмовляються голосувати дві фракції і кличуть спочатку усіх на референдум. Землю на продаж. Уже завтра на засіданні парламенту обіцяють палкі суперечки. На порядку денному близько 10 законопроєктів, що мають відкрити ринок землі. Профільний комітет радитиме парламентаріям ухвалити законопроєкт «Слуг народу», альтернативний урядовому. У монобільшості пообіцяли уважно вивчити ще раз обидва документи і визначитись із голосуванням на вечірньому засіданні фракції. Дискусія відбуватиметься за зачиненими дверима. Це нормальна ситуація, коли за гектар землі власник отримує 130 гривень в місяць. Мораторій уже в 19-те. Це знову-таки біг по колу. І ми знову прийдемо на ту саму висхідну позицію. 130 гривень за гектар в місяць отримує власник паю. Іноземцям українську землю продаватимуть не одразу і не всім, зазначають у профільному комітеті. Що ж до російських покупців? Це питання віддадуть на розсуд РНБО. Законопроект передбачає можливість іноземців з 2024 року. Він зроблений виняток тільки для тих підприємств, де є іноземці, як співвласники, які вже не менше 3 років і так орендують українську землю. І тільки щодо тої землі, які вони і так орендують, за бажанням самих власників. Але вже на засіданні Погоджувальної ради дві фракції заявили, не голосуватимуть за ринок землі. Навпаки, вимагають відтермінувати продаж іще на рік. І проголосувати на рік ще продовження мораторію щодо продажу сільськогосподарської землі. І таким чином за рік всім разом спланувати стратегію розвитку нашого українського сімейного фермерства. Це шлях до соціального вибуху. І це провокація внесення таким чином законів, які намагаються зламати через коліно суспільство. І ми вимагаємо ці законопроекти зняти з розгляду. До розгляду в суспільстві, до проведення референдуму. І ми вимагаємо забезпечити розгляд законопроектів в широкому обговоренні суспільства. Цього ж тижня парламент має ухвалити і держбюджет на наступний рік. Однак в опозиції наполягають на перегляді кошторису на користь соціально незахищених груп. Ми надали 221 правку. Ми вважаємо, що там є багато проблем, але я приведу тільки один факт, який показує, наскільки неправильно зроблений цей проєкт бюджет. Згідно прийнятого нещодавно постанови уряду, що сім'я буде сплачувати 20% комунальних послуг, тобто вони вже будуть сплачувати 2000 гривень, а отримувати субсидію тільки на 500. Тепер зрозуміло, чому в бюджеті закладається менше субсидій, там 48 мільярдів, по-моєму, при тому, що минулого року спожили майже 70. Ірина Баглай, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Продавати українську землю іноземцям чи ні, вирішуватимуть на референдумі. Про це у відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. А поки що право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та компанії. Дорогі українці, я розповім вам про один з найбільших обманів, які посіяли у свідомості громадян і який навіть закріплений у Конституції. Це стаття Конституції про те, що земля є об'єктом права власності українського народу. Чому це обман? Бо сьогодні, як і всі попередні роки, українці насправді не є повноцінними власниками своєї землі. Держава не надала їм такої можливості. Не створила умови для того, щоб простий українець міг розвивати господарство на своїй землі. Українці не можуть
продавати чи купувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Українці позбавлені цього права. Так само, як громадяни Північної Кореї, Таджикистану, Венесуели, Куби та Конго. Бо в решті країн світу, сусідніх Польщі та Білорусі, Німеччині, Франції, Італії, Канаді, США, Японії, Ізраїлі, Китаї ринок землі існує. Так, дійсно, є різні моделі цього ринку. Наприклад, коли іноземці можуть чи не можуть купувати землю, але сам ринок існує. Фермери можуть брати кредити під землю, розширювати своє господарство, залучати інвестиції. Незабаром Верховна Рада України розглядатиме питання щодо впровадження в Україні ринку землі. Останні 20 років цим питанням маніпулюють. Старі політики залякали простих людей, посіяли у їх головах ряд міфів, переконують, що цього не можна робити. А вас не дивує, що старі політики почали піклуватися про народ? А можливо, питання в іншому? Можливо, вони лобіюють чиїсь інтереси? Інтереси тих, кому просто вигідно, щоб українці не володіли землею. Просто подумайте. В будь-якому випадку, я розумію, що це питання дуже чутливе для людей. Нашим гаслом було «Зробимо це разом». І ми завжди обіцяли, що важливі питання будемо вирішувати разом з вами. Тому прийнято наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. І нарешті надасть українцям право вирішувати долю того чи іншого дуже важливого для них питання. Зробимо це разом. Не зволікати із вирішенням земельного питання закликав парламентарів і прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Рішення попросив ухвалити до кінця цього тижня. На думку голови уряду, запровадження ринку землі сприятиме розвитку економіки України. Гончарук переконаний, що українські фермери опиняться не в гірших умовах, ніж іноземні. Для цього малим та середнім господарствам пообіцяли знизити ставки по кредитах до 10-12% та створити допоміжні фінансові інструменти. Без такої глибокої, серйозної дискусії в суспільстві таке рішення приймати потрібно, ну, якби дуже обережно. А в той же час ми хочемо запевнити, що, по-перше, держава буде готова до запровадження ринку землі, коли би парламент, ну, не прийняв таке рішення. І ми пропонуємо, власне, і наполягаємо на тому, щоб парламент не відкладав вирішення цього питання надовго. Ми вважаємо, що це важливий фактор для розвитку української економіки. Україна є серед дуже небагатьох країн світу, де заборонений обіг, вільний обіг земель. Це значно якби зменшує наші шанси на серйозне економічне зростання. А от самі аграрії категорично проти продажу землі. По всій країні селяни та фермери вийшли на акцію протесту, перекрили головні траси країни. Як усе пройшло і що думають люди про наміри влади, дивіться у наступному матеріалі.
Кіровоградська область. Півтисячі фермерів та селян перекрили трасу поблизу Новоархангельська. Люди вивели на дорогу сільгосптехніку і ходили пішохідним переходом. Утворився кілометровий затор. Мітингарі вимагають провести ґрунтовні консультації з представниками агросектору перед відкриттям ринку землі. Ми простенькі фермери, які на сьогодні вирощують урожай, який дає роботу місцевим жителям, який опікується соціальною сферою громади. Я думаю, що ми не проти ринку землі. Ми за ринок. Не ринок, а обіг земель має бути закон, який дозволяє купляти землю цим людям, які працюють на землі, які не більше там 200 гектарів в одні руки, щоб не було 200 тисяч гектарів в одні руки. Чернігівська область. Аграрії заблокували рух трасою Київ-Чернігів. Вимагають діалогу між владою та господарниками. До цього навіть не розглядали законопроект щодо ринку землі. Ми рахуємо, що це для України велика загроза. Загроза тому, що ми, як би сказати, ну, взагалі України не буде. У нас не буде своєї незалежності. В Україні, ще раз кажу, немає коштів і українців, щоб могли купити цю землю. Та й не потрібно її купляти землю. Якщо є бажання в когось продати, то держава повинна в лиці ОТГ, кому зараз земля передається, да, викупляти ці землі і давати її в оренду. Черкаська область. Місцеві сільгоспвиробники вважають відкриття ринку землі завчасним і вбивчим для країни. Ну, от зараз на сьогоднішній день немає там 450 пайовиків, так, українці. Допустимо, половину купить іноземець. Так? Відповідно, орендну плату тоді буду платити не українцям, а буду платити іноземцю. Наші попередні, минулі попереджувальні акції були владою проігноровані. І тому ми сьогодні вимагаємо жорстко відкликати взагалі дані законопроекти з парламенту. І саме основне, взагалі ми вважаємо, що земля – це наше національне багатство українського народу. Тому дане питання обов'язково має роздатись на референдумі. Тернопільська область. Кілька сотень аграріїв перекрили трасу на Хмельницький. Заявляють, відкриття ринку землі в Україні не на часі. Наші населення в більшості, фермери, вони не зможуть будуть купити ту землю. Прийдуть чужинці і тоді буде голий капут. Фермер Євген Дуфанець обробляє 20 орендованих гектарів у селі Смиківці. Чоловік каже, коштів, щоб їх викупити, в нього немає. Землероб підрахував, навіть за нормативної оцінки в 20 тисяч гривень за гектар, йому потрібно майже півмільйона гривень. На сьогоднішній день мені жоден банк отаким малим фермерам, який має до 50 до 100 гектарів, він не хоче дати кредит 10-20 тисяч на поповнення обігових коштів. Мітингарі наголошують, такі важливі рішення, як продаж землі, мають ухвалюватися тільки після громадського обговорення. Ми знаємо, що на сьогоднішній день визначено дату громадських слухань в парламенті на 4 грудня, де будуть обговорюватися питання можливості продажу землі іноземцям. От. Але, не дивлячись на те, стало відомо, що на цей тиждень заплановано в Верховній Раді розгляд тих законопроєктів, які дозволяють продажу землі іноземцям. Одеська область. Тут аграрії зібралися поблизу селища Любашівка і перекрили трасу на Київ. Кажуть, уже не раз мітингували та навіть до столиці їздили. Втім, марно. Влада їх не чує. Щоб земля українська залишилась в Україні і працювали на ній українські фермери, оці маленькі, котрі дають робочі місця трактористам, комбайнерам, котрі дають місця, щоб люди мали де працювати, щоб не вмирало село. На село вмирає. Житомирська область. Тут селяни та фермери повністю паралізували рух на трасі. Утворився кількакілометровий затор. Аграрії наголошують, не можна вносити законопроект до порядку денного парламенту. Продаж землі – диверсія проти України і проти нас, селян. Закон не готовий, до нього підготовки не проведено, не інвентаризації землі, не створений земельний банк, не обговорено закони. Львівська область. На трасі разом зі своєю технікою зібралися сотні власників паїв та фермерів. Затор розтягнувся на десятки кілометрів. Пропускали автівки з хворими та дітьми. Також ще 15 хвилин рейсові маршрутки. Вимога не продавати українську землю. Пропонують скористатися досвідом, зокрема, Польщі. Право на купівлю землі має лише фізична особа, тобто простий селянин, фермер, як фізична особа. Друге, не більше 200-300 гектарів землі. Право на цю землю має купувати той громадянин, той селянин, який проживає в конкретній сільській раді не менше, чи в окремій одна ОТГ, не менше 5 років. Вважаю, що українську землю хочуть продати транснаціональним корпораціям і олігархам, і це ставить під загрозу взагалі в майбутньому існування держави Україна. Аграрії переконані, дозволити купувати землю треба лише тим, хто вже 10 років користувався нею. То ми будемо блокувати Київ і урядовий квартал. Тобто ми підемо на всі законні, доступні, мирні
способи, щоб захистити українську землю. Рівненська область. Тут на міжнародній трасі Київ-Чоп люди безперервно ходили пішохідним переходом. Рух ускладнений, але не заблокований. Більшість водіїв до цього поставилися з розумінням, але в декого здавали нерви. Просто ніхто не хоче чути. Всі зациклені на одному. Я за те, щоб вирішити будь-яке питання. Коли вони нас ж ніхто тут вирішується. А де вирішується? Це ж неправильно. Ми знаємо, що це не вирішиться, а нас не чують. Миколаївська область. Аграрії перекрили трасу міжнародного значення. Фермери наголошують, українська земля має належати лише українцям. Ця традиція не тільки продажа землі, не тільки на нас, аграріїв, які мільйонами пойдуть убирати Польщі туалети і інші второстепенные грязные работы делать. Это отразится на всех, потому что аграрии дают сейчас 17% ВВП и 40% валютных нахождений. 40%! Учасники акції впевнені, відкриття ринку землі негативно вплине на економіку всієї країни. 70% землі є з кадастровими номерами, 30% немає. Корупція не подолана, судова система не працює, система влади теж не працює. Тобто, якщо зараз ми завтра відкриваємо землю, через олігархів іноземний капітал її просто скупує, і ми, по суті, залишимося на своїй землі без її. Близько 11-ї години всі мітингарі згорнули акції. Проте аграрії попереджають, якщо влада у столиці їх не почує, вони поїдуть у Київ, і наступним місцем акції протесту стане урядовий квартал. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». Результати ставлення українців щодо запровадження ринку землі оприлюднили у центрі Розумкова. За винесення питання на референдум майже 68% українців. 20,5% опитаних вважають це зайвим, 11,8% не визначились. І якби референдум проводили наступного тижня, за продовження мораторію проголосували б 68% громадян, підтримали б введення ринку землі 23%. Не визначилися із позицією 8,5%. Земельний скандал на Рівненщині. Селяни звинувачують місцеву владу у роздачі ділянок невідомим людям. Хто і за скільки віддав землі, з'ясували мої колеги. Вулиця наша ще Пересопівська. Ось видно, це кінець вулиці. І ця вся ділянка займає територію аж до слідуючого села Новожуків. Ці 28 гектарів поля обабіч дороги між селами Старожуків та Новожуків. Зараз тут сходить озимий ріпак. За проєктом місцевої влади, ці ділянки під забудову мали отримати учасники АТО та жителі обох сіл. Це мали бути ділянки під будівництво орієнтовною площею по 15 сотих. Це можна було порядка чоловік 200-300 забезпечити житлом. На початку літа землю роздали. Селяни ж дізналися про це тільки тепер. Кому належать ділянки, люди не знають. Говорять, що тут вже є власники, половину власників, ніби там 14 чоловік, їм по 2 гектара вже виділили. Це люди не місцеві. Повірте, бо того, що це ніби як продали їм. Наші місцеві не мають такої змоги навіть купити сотку землі. Селяни теж розраховували на ці землі, утім місцева влада людям відмовляла. Межа села Старожуків. Відсутні земельні ділянки загальною площею 2 гектари. Купу відписок чиновників різних інстанцій назбирали і батьки учасника АТО Андрія Дмитрука. Наші мені ці награди, що вони їм подавали, і прийшов ліготи, а ліготів нема ніяких. Просив вже дати землі, і землю відказують, відмовляють. На якому основанні нам жити далі, ви мені розкажіть. За що воював? Ще більше 100 учасників АТО стоять у черзі на землю у селі Зоря. Голова сільради каже, 28 гектарів у громади забрали незаконно. Ми не можемо з'ясувати, хто ці люди, тому що розподіл цих земель відбувається не з відома Зорянської сільської ради. Цими землями розпоряджається Держгеокадастр. Як правило, вони весь час повинні звертатися до нас для погодження своїх документів, бо це було і неодноразово, жодного документа, жодного звернення щодо 28 гектарів до Зорянської сільської ради не надходило. У геокадастрі переконують, землю роздали правомірно. Безкоштовно її отримали 14 жителів Рівненщини. Але хто саме, не кажуть. Від нашого відділу канцелярії виходило 21.03 цього року погодження на сільську раду. Зверталися громадяни, яким, скоріше всього, що надали земельні ділянки у власність, оскільки вони є в державному реєстрі. Ці земельні ділянки, якщо вони виділялися за рахунок земель запасу, вони під мораторій не попадають. Селяни, яким казали, що вільної землі немає, обурені. Кажуть, що ця земля вже давним-давно є продана.
продана і роздана таким людям, які, ну, взагалі на цю землю не розполагають. Про те, що землі тут цінні, місцеві жителі добре знають. Ще у 2016-му СБУ затримала на хабарі сільського голову Зорі. За даними правоохоронців, Михайло Олійник отримав 500 000 гривень за 1,5 гектара. Утім, вироку у справі немає й досі. І чоловік все ще обіймає посаду. Просто нас тут всі бояться нашого цього Олійника, який там замішаний, він там в цій землі. Люди звернулися до правоохоронців і поки вирішується, чи відкривати провадження, більшу половину цих угідь уже скупило фермерське господарство. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. І сьогодні ж першого заступника начальника Держгеокадастру у Рівненській області Сергія Дубіча прем'єр-міністр відсторонив від виконання обов'язків і доручив провести перевірку його дій. Причину звільнення представника президента у Кабінеті міністрів пояснив сьогодні сам Андрій Герус. Каже, за 2 місяці жодного разу не відвідав засідання уряду. На своїй сторінці у Фейсбуці вже екс-представник зазначив, що виконувати свою роботу йому заважало надмірне навантаження як депутата та голови Комітету із питань енергетики та ЖКХ. Я нагадаю, що Володимир Зеленський звільнив Андрія Геруса із посади свого представника у Кабміні. Відтепер її обійматиме Олексій Перевезенцев. І досі він був держсекретарем Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Звільнити з роботи ветерана АТО хочуть у Запоріжжі. Чоловік переконаний, що все через відео потопу у тролейбусному парку, яке він виклав в інтернет. А керівництво запевняє, що звільнений, бо спав на роботі. Усі подробиці з'ясував Сергій Бордюжа. Запорож Електротранс, перший парк. Все течет, весь цех заливает. Они хотят троллейбусы, чтобы как-то делали. Как их делать в таких условиях? Ці кадри, які облетіли інтернет ще в серпні, неабияк обурили керівництво «Запоріжжелектротрансу». Кілька місяців чиновники шукали автора відео, каже слюсар підприємства, який зафільмував своє робоче місце під час дощу. Ну і от спустя, там, грубо говоря, 2 місяці, почалися репресії по бригаді, як в 30-х годах. Ну, началось давление, какие-то непонятные проверки по ночам. Вот. Уволили мастера за то, что он не смог меня уволить. Ну, не захотел. Поснимали премии с бригады. Слова підлеглого підтверджує і сам майстер, на якого чинило тиск керівництво тролейбусного парку. Каким-то образом надо его убрать. Зачем он это видео выложил? То есть, по идее, это не должно было выйти за пределы. Так как крыша здесь стекла уже очень давно, я там работаю уже почти 5-й год, и я как пришел, крыша текла. Керівництво підприємства не приховує, дах і справді протікав. Дійсно, відео знімалось якраз на старті ремонтних робіт, коли вже частина кровлі була знята і шукався підрядчик. І якраз в цей період пішли ливні. Кілька днів підряд йшли ливні, якраз от, да, така некрасива ситуація. Щодо тиску на робітників заперечують, це просто збіг. Під час перевірки спіймали на порушенні трудової дисципліни. І навіть доказ є. Ось це фото. Они работают с 7 вечера до 7 утра. Обед у них начинается с часу ночи до 2 ночи. Ну, когда мы приезжали там в 3, начало 4, они все спали. Юристи радять вирішувати конфлікт у суді. Якщо дійсно мова йде про те, що умови праці є небезпечними для життя і здоров'я працівників, перше, працівник має право відмовитися, приступати до виконання своїх робот, оскільки може життю загрожувати якась небезпека. Щодо дірявого даху, то комунальники запевняють, залатали. Утім, показати відмовились. К сожалению, на саму територію просто так пройти нельзя, тому що, ну, существують меры безопасности, охраны труда. Автор скандального відео наразі у відпустці. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Україна ризикує повернутися в епоху кріпацтва, так вважає голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Усе через нову редакцію Трудового кодексу, яку невдовзі має розглянути уряд. За словами політика, зміни дозволять швидше звільняти та наймати робітників та більше контролювати їхню роботу. Також скасовуються колективні договори, вводиться заборона на страйки і ліквідовуються профспілки, так зазначає Сергій Каплін. Вони отримують право закрити рот кожному працівнику, взяти за шкірку і викинути його із робочого місця. Ви не зможете вимагати гідної заробітної плати, відтак ви не матимете гідної пенсії,
не матимуть такої зарплати і пенсії ваші діти, не матимуть її так само ваші онуки. Це, звичайно, кріпацтво, це навіть не кріпацтво, це банальне рабство. Але ми не змиримося абсолютно із такими правилами гри. Ми будемо боротися проти підвищення тарифів. Профспілки будуть боротися проти запуску ринку землі. Якщо для цього потрібно буде зупинити всю країну, ми створимо страйкові комітети і зробимо це. Перекриємо всі дороги, всі аеропорти, ми заблокуємо роботу українського уряду, ми зупинимо країну для того, щоб країна знову відродилася. Щомісячна грошова допомога, повне держзабезпечення у навчальних закладах та комплексна психологічна реабілітація. Цього потребують діти, які постраждали внаслідок бойових дій на Донбасі. У Комітеті Верховної Ради з питань соцполітики сьогодні провели чергове засідання спеціальної робочої групи на чолі із Наталією Королевською. Депутати підготували кілька законопроєктів. У парламенті їх планують розглянути вже у п'ятницю. Сегодня нет реестра, базы данных людей, которые пострадали, детей, которые пострадали. Поэтому мы требуем на первом этапе, у нас 36 тысяч детей получили сегодня статус детей, пострадавших от боевых действий и сбройных конфликтов. Вот эти дети должны на первом этапе, как те люди, которые сегодня имеют государственный статус, чтобы этот статус из бумажки превратился в реальную защиту. 100 миллионов гривен для реализации комплексной программы психологической, медицинской реабилитации в этой программе будет достаточно. Это абсолютно сегодня приемлемые цифры для нашего бюджета, чтобы оказать реальную помощь и поддержку. Українська сторона завершила передислокацію бійців та озброєнь у районі Богданівки та Петрівського. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Розведення військ тут триває вже третій день. За цей час переміщено 42 військовослужбовці, озброєння та військову техніку. Вже завтра сапери планують розпочати розмінування території. Роботи триватимуть близько тижня. Я нагадаю, розведення сил має відбуватися дзеркально з обох сторін на відстань 1 кілометр. Допомога не буде вічною. І у Києві, і у Вашингтоні сьогодні обговорюють необережні слова нового радника Трампа Роберта О'Брайена, які викликали занепокоєння в Україні. Що саме він сказав і чи продовжить США військову допомогу Україні, продовжить Дмитро Анопченко. В одній з найавторитетніших програм американського телебачення «Face the Nation» на CBS – розмова з Робертом О'Брайеном, новим радником з нацбезпеки, що змінив на цій посаді Джона Болтона. Ведуча порушує найактуальніші теми, запитуючи про Сирію, Туреччину і Україну. І цю відповідь якраз цитують зараз усі. Чи триватиме й далі постачання летальних озброєнь, поки Росія не припинить підтримувати сепаратистів і продовжуватиме анексію частини України? Я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно, але поки що ми перша адміністрація. Президент Трамп – перший президент, який відправив летальне озброєння Україні. Я думаю, це важливо. Саме ті слова «я не можу обіцяти, що США робитимуть щось вічно» і викликали стурбованість. Більше того, російські ЗМІ подали це мало не як сигнал, що нова команда у Радбезі США взагалі може лишити Україну без військової допомоги. Що не схоже на правду, втім все одно змусило хвилюватися. Щоб з'ясувати все із перших рук, я звернувся і до Радбезу США, і до Держдепартаменту, і до самих військових. Незадовго до ефіру високопоставлений співробітник американської адміністрації пояснив мені офіційну позицію Вашингтона. Посол О'Брайен чітко висловив прихильність адміністрації суверенітету України. Це і підштовхнуло адміністрацію Трампа запропонувати військову допомогу. Ту саму допомогу, яку адміністрація Обами не запропонувала. Чинна адміністрація працюватиме з нашими союзниками та партнерами, щоб забезпечити виконання Росією своїх зобов'язань. Крім того, ми будемо працювати з Україною, аби вона рухалася вперед шляхом мирних переговорів та реформ, необхідних для довгострокової стабільності та процвітання. А не під запис чиновники різного рівня звертають увагу, що слова вирвані з контексту. І що О'Брайен навпаки, говорив про масштаби військової допомоги, яку Вашингтон почав надавати Києву саме за Трампа. Військові, прояснюючи свою позицію, кажуть, зверніть увагу на заяву, яка була зроблена якраз напередодні. США ухвалили рішення допомагати Україні фінансово, надавати консультації, обладнання та персонал. Це відбувається при двох адміністраціях, і ми будемо це робити і надалі. Роз'яснення Держдепартаменту США до цієї хвилини ми теж очікуємо. Проте неофіційно в дипломатичних колах кажуть, мовляв, Роберт О'Брайен нічого такого не мав на увазі. Його слова, ймовірно, були лише зворотом мови. І навпаки, таке
Таким чином він намагався наголосити на важливості врегулювання ситуації на сході України. Ну а щодо самого Обрайена, то новий радник із нацбезпеки обіцяє серйозні зміни. Зокрема, апарат Радбезу чекає значне скорочення. Більше того, люди, які бачать те, що відбувається зсередини, кажуть, найближчим часом може відбутися повне переформатування українського напрямку в адміністрації Трампа. Таке собі перезавантаження, коли протягом 2 місяців США можуть і призначити нового посла США в Україні, відкликавши Вільяма Тейлора, коли в команді Обрайена і у Держдепартаменті Україною опікуватимуться нові люди, коли, попри всі повідомлення в пресі, що посаду Курта Волкера взагалі можуть скасувати, новий спецпредставник США з питань України таки може бути призначений. Все це відкриває для Києва величезне вікно можливостей. І почати все із чистого аркуша, і вирівняти стосунки, і отримати ще більше допомоги. Втім, у Вашингтоні кажуть, водночас це і величезна небезпека – ще більше ці стосунки зіпсувати. Якщо щось піде не так, або нова українська владна команда щось зробить не так. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Центральна виборча комісія зареєструвала Сергія Рудика народним депутатом від 198 округу у місті Сміла Черкаської області. Рішення ухвалили після повторного перерахунку голосів. Центр виборчком уже двічі оголошував Рудика переможцем. Утім, опоненти політика почали надсилати численні судові скарги, аби визнати результати виборів недійсними. Усі суди політик виграв. Завтра переможець має повторно скласти присягу у Верховній Раді, отримати постійне посвідчення народного депутата. Була підключена вся мережа адміністративного так званого ресурсу. І в чому його складність? Складність в тому, що довести практично нічого неможливо. Ніхто ж не може підтвердити факт наявності телефонної вказівки «мочить Рудика». От. Але незважаючи на цей шалений тиск і на те, що здавалося вже шансів ноль, принцип «ніколи не здавайся» спрацював. Я єдиний народний депутат в історії України, який тричі реєструвався народним депутатом. Я єдиний народний депутат, який реєструвався таким двома складами Центральної виборчої комісії. Ну, я вже не кажу про 53 суди, судові засідання, які передували ці історії. Чи вірять українці владі? У Центрі Разумкова оприлюднили дані соціологічного дослідження щодо рівня довіри до владних інституцій. Кому довіряють найбільше і кому найменше? Оцінки владі. Соціологічна служба Центру Разумкова оприлюднила результати опитування громадян щодо ситуації в країні та діяльності політиків. Як виявилося, 37,5% респондентів вважають, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. Нагадаємо, у вересні цей показник сягав 57%. 35% українців переконані, країна рухається не в тому напрямку. У вересні такої думки дотримувалися лише 17%. Щодо оцінки діяльності основних інститутів влади. Рівень довіри до президента становить 43,4%. Нагадаємо, на виборах Володимир Зеленський отримав підтримку у 73%. Рівень довіри до парламенту впав до позначки -1. До уряду в українців нульова довіра. А от до державного апарату недовіра майже 49%. Печерський суд столиці заарештував генерала Дмитра Марченка. Можлива застава – 76 мільйонів гривень. Начальник головного управління розвитку і забезпечення Збройних сил проходить, я нагадаю, у справі про закупівлю неякісних бронежилетів за завищеними цінами. Через це держава зазнала понад 100 мільйонів гривень збитків. Невдовзі суд має винести рішення про запобіжний захід ще 4 підозрюваним у цій справі. Історія з багатьма питаннями. На Житомирщині вбито адвоката у справі про розстріл екс-депутата Держдуми РФ Дениса Вороненкова. Чи пов'язана трагедія зі справою? Про це після реклами. Дочекайтеся. Слідчі ДБР провели обшуки на одному із підприємств Держагентства резерву України. Знайшли прострочену продукцію на понад 60 мільйонів гривень. Керівництво Держрезерву підозрюють у неналежному виконанні обов'язків. Винуватцям загрожує до 5 років позбавлення волі. В Одесі вимагають повернути пам'ятну дошку Георгію Жукову. Я нагадаю, днями активісти націоналістичної організації демонтували барельєф маршала із будівлі обласного військкомату. Згоду на це дали самі військові. Сьогодні жителі міста разом із депутатами міськради звернулися до Одеського окружного адмінсуду і вимагають демонтаж визнати незаконним.
а також повернути барельєф на місце. Я нагадаю, раніше зняття дошки визнали незаконним і в Одеській облдержадміністрації, оскільки будівля військкомату є пам'яткою архітектури. Жуков – это наша память, это наша история, это маршал Победы. Они начнут с Жукова, закончат аллеей славы, Екатериной и вообще, что останется от города. Мы глубоко возмущены и не отдадим нашего маршала Победы. Розтрощені двері, крики та барикади зі стільців. Прибічники Київського патріархату намагалися зірвати засідання 6-го апеляційного адмінсуду у столиці. Там сьогодні дозволили продовжити ліквідацію релігійної організації. Із криками «Ми вимагаємо правосуддя» прихильники філарета розбили скло вхідних дверей і намагалися потрапити до зали. Учасники засідання забарикадували вхід стільцями, щоб узяти ситуацію під контроль. Правоохоронцям довелося застосувати сльозогінний газ. До відділку поліції забрали 5 учасників заворушення. На Житомирщині вбито адвоката, підозрюваного у справі про розстріл екс-депутата Держдуми РФ Дениса Вороненкова. Інцидент стався на полюванні. Загиблий Святослав Пархоменко був керівником громадської організації «Радомишльські мисливці». За даними правоохоронних органів, юрист загинув від кулі одного із браконьєрів, на яких натрапив разом із єгерями під час рейду мисливськими угіддями. Пархоменко захищав у суді Олександра Лося, підозрюваного в організації вбивства Вороненкова 2 роки тому у центрі Києва. Незадовго до того, як екс-депутат мав свідчити у справі про державну зраду Віктора Януковича. 10 листопада, близько 11 години дня, стався конфлікт між групою осіб, а саме працівниками громадської районної організації «Радомишльські мисливці» та особами, які намагалися здійснити полювання. В ході патрулювання зазначені єгеря цієї організації виявили цих полювальників. Вони намагалися перевірити в них документи та з'ясувати, на яких підставах особи знаходяться на самому полюванні. В ході цього з'ясування між ними стався конфлікт. На місці загинув директор громадської організації «Радомишльські мисливці». Терористи повертаються додому. Туреччина почала депортацію затриманих у Сирії бойовиків Ісламської держави, які приїхали воювати з Європи чи США. Та от на батьківщині гостям теж не раді. Чи є загроза, що сотні підозрюваних у тероризмі тепер можуть уникнути відповідальності, з'ясувала Світлана Чернецька. Усіх цих чоловіків підозрюють у тероризмі. Їх упіймали під час зачистки території від угруповання ІДІЛ. Вони утримуються у в'язниці на північному сході Сирії. Будівля вже давно переповнена і буквально тріщить по швах. Я народився у Бельгії, приїхав сюди у 2013-му. Приєднався до ІДІЛ. Зараз маю цілу купу поранень. Загалом тут 5000 людей. Серед них і чимало європейців. Щодня тут хтось намагається втекти. Кімнати переповнені, тому важко прослідкувати за ув'язненими. Поки нам вдавалося зупиняти втікачів. Одного разу чоловік вдав, що він дуже хворий, бо знав, що ми перевозимо таких у спеціальну лікарню. І коли мій колега відкрив двері, в'язень намагався його повалити на землю. Після початку військових дій Туреччини на сході Сирії з місцевих тюрем втекли сотні в'язнів. Ось кадри спецоперації поліції у Туреччині. Тут затримали 52 чоловіків за підозрою у тероризмі. Загалом Україні утримують понад 1000 бойовиків Ісламської держави. Більшість із них – іноземці. Попереджаємо, ми відправлятимемо їх назад до ваших країн. З Божою поміччю розпочинаємо у понеділок. Робіть, що хочете, але ми більше не будемо готелем для бойовиків з-за кордону. Перших 3 підозрюваних у тероризмі вже відправили до США, Данії та Німеччини. У четвер додому мають повернути ще 7 німців. У Європі не надто втішені таким розвитком подій. Зачасту бойовиків позбавляють громадянства і не хочуть бачити вдома. Тим паче, що довести їхню провину у судах надзвичайно важко, адже неможливо знайти ані свідків, ані доказів із місця злочину. Інший вихід із ситуації – створити міжнародний кримінальний суд, виключно для бойовиків і діл.
Злочини і ДІЛ міжнародного характеру. Це військові злочини, це злочини проти людства. Крім того, це угруповання об'єднало бойовиків із усього світу і діяло одразу в кількох країнах. Тож з цієї точки зору створення міжнародного суду дуже доречне. Втім, наразі ця ідея не знайшла достатньої підтримки у світі, тож країнам Європи треба готуватися до масового повернення бойовиків. Сама процедура депортації наразі не до кінця зрозуміла. Приміром, у Великій Британії усі літаки зобов'язані наперед надавати інформацію про пасажирів. Тож уряд легко зможе розвернути судно із джихадистами на борту. Тим паче, що країна позбавила громадянства понад сотні бойовиків. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Четверті вибори за 4 роки. Іспанія знову обрала парламент. Як змінився розклад сил і чи зможе країна вийти з глибокої політичної кризи, знає Олена Абрамович. Іспанія обирає парламент вже вдруге за останні півроку. Більшість знову отримала правляча соціалістична партія. Лідер політичної сили, прем'єр-міністр Педро Санчес, закликав усі демократичні сили об'єднатися, щоб нарешті сформувати уряд. Адже з моменту попереднього голосування країна фактично жила без виконавчої влади. Ми будемо діяти відповідально, і цього разу я намагатимусь сформувати уряд. Хай би там що не було. Ми матимемо прогресивний кабінет міністрів і завдяки цьому розблокуємо політичну ситуацію в країні. Нинішнє голосування стало справжнім розгромом для місцевих лівих. Лівоцентристська партія «Громадяни» здобула лише 10 місць, порівняно із 57-ма у квітні. Натомість праві удвічі покращили результат. Ми тепер третя політична сила в Іспанії. Маємо 52 законодавці і, окрім того, стали партією, яка на цих виборах найбільше покращила свій результат. Та попри такий розподіл сил, шансів на об'єднання з керівною партією у правих немає. Вони залишаться в опозиції. Прем'єру ж Санчесу з таким результатом буде ще складніше сформувати уряд. Найбільшого успіху досягла крайня права партія «Вокс», але це не дає їм ніякої влади, бо блок правих у цілому вже не дуже збільшився. Тому, якщо оцінювати ці вибори загалом, то майже кожна сила щось втратила. Тож політична криза в країні фактично не вирішується, а іспанці не розуміють, для чого було витрачати гроші на нове голосування. Як на мене, це великий підрив для нас усіх, бо нічого не змінилося, на мою думку, навіть погіршилось. Є два блоки, і вони у точно такій самій ситуації. Занепокоєні каталонці. Тут хоч і перемогла партія, яка виступає за незалежність регіону. Сформувати лояльніший до Каталонії уряд навряд чи вдасться. Я вважаю, що успіх крайніх правих – це жахливо. І я дуже незадоволена, що не було досягнуто ніякої угоди. Це був величезний ризик – організувати повторні вибори. Ситуація гірша, ніж кілька місяців тому. У Каталонії все ще існує незаперечна підтримка незалежності. Треба знайти політичне рішення у цій ситуації. І з нинішнім результатом це складніше, ніж раніше. Тим часом борці за незалежність Каталонії у понеділок продовжили протести. Заблокували трасу у Францію. Рух автомобілів зупинили в обидва боки. У пастці опинилися близько сотні людей. Тим часом в Брюсселі ніяким чином на демонстрації борців за незалежність Каталонії не реагують. На всі запитання та вимоги висловити позицію тут повторюють. Поважають суверенітет Іспанії, її чинну владу та рішення тамтешніх судів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Важкий компроміс. Німецькі політики домовилися про запровадження базової пенсії. Її виплачуватимуть тим, хто пропрацював усе життя на низькооплачуваній роботі і має недостатнє пенсійне забезпечення. Скільки тепер отримуватимуть німецькі пенсіонери, розкаже Тетяна Логунова. Домовитися про запровадження базової пенсії лідери правлячих партій не могли півроку. Дискусії були настільки гарячими, що під загрозою опинилося навіть існування парламентської коаліції. І ось компроміс знайдено.
Після тривалих переговорів ми нарешті змогли розв'язати вузол, який заважав роботі коаліції, і вирішили складне питання. На мою думку, ми знайшли хороший компроміс. Я дякую усім. Німеччина отримає базову пенсію, і це віха у соціальній політиці нашої держави. Базову пенсію будуть отримувати люди, які пропрацювали 35 років і увесь цей час старанно платили пенсійні внески. Але при цьому отримували мінімальну зарплату і не змогли заробити на хороше пенсійне забезпечення. Таким людям держава відтепер доплачуватиме. Доплати вираховуватимуть індивідуально, залежно від стажу і сплачених внесків. Ось один класичний приклад. Перукар, яка пропрацювала 40 років, зараз отримує 528 євро пенсії. Базова буде на 400 євро вища. До трудового стажу також зараховуватимуть декретні відпустки і догляд за важкохворими родичами. Ми довго працювали над тим, щоб чоловіки і жінки, які багато працювали, які виховували дітей, піклувалися про інших, отримували достойну пенсію. Я дуже рада цьому компромісу і хочу зазначити, що найбільше від нього виграють жінки. Статки пенсіонерів при цьому не перевірятимуть, а от прибутки – так. Тобто літня людина, яка має у власності будинок і машину, зможе претендувати на отримання базової пенсії. Але якщо вона здає цей будинок в оренду і отримує додаткові гроші – вже ні. Саму процедуру отримання базових пенсій уряд хоче максимально спростити і зробити автоматичною. Тобто пенсіонерам не потрібно буде оббивати пороги міністерств чи пенсійних фондів, стояти в чергах і подавати заяви. Державні органи самі визначать людей, які мають право на доплати, і просто їх нарахують. Базові пенсії зможуть отримати 1,5 мільйона німців. Я вважаю, що коаліція знайшла хороше рішення. Передусім для доглядальників, перукарів, складських робітників. Для усіх, хто працював 35 років, виховував людей, доглядав родичів. Усі вони отримують базову пенсію. Опозиціонери такий компроміс вже розкритикували. Їм не подобається, що умовою для отримання базової пенсії є чітко визначений строк трудового стажу. Мовляв, це несправедливо по відношенню до людей, які пропрацювали не 35, а, скажімо, 34 чи 33 роки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.